До вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube-канал «Броди Онлайн». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Звернення військового. Ремонт траси між Бродами та Радивиловом. Футбол у селі Пониква. Про ці та інші новини – далі у випуску. Ямковий ремонт на міжнародній трасі Київ-Чоп нещодавно розпочали від міста Радивилів і завершили поблизу міста Броди. Докладніше у сюжеті. На трасі міжнародного значення Київ-Чоп неподалік від міста Радивилів представники компанії «Онур» провели ямковий ремонт за допомогою спеціального обладнання. Оскільки на трасі рух ускладнений по обох боках, перебували регулювальники, які дбали за безпеку руху. Такого роду ремонтні роботи проводять вже не вперше. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». У селі Пониква традиційно між собою змагалися на футбольному полі дві команди, з яким рахунком завершилася гра, розповість моя колега Наталія Коваль. У цей вихідний день на стадіоні села Пониква пройшов 9-й тур чемпіонату Бродівської міської територіальної громади між ФК Пониква та ФК Гаї-Дідковецький. Під час гри траплялися різні непередбачувані ситуації. Гра була напруженою. Гравці обох команд старалися задля перемоги. У 9-му турі чемпіонату Бродівської територіальної громади на завершення матчу була нічия. Гравці кожної команди забили одна одній по 3 голи. Вітаємо команди з таким вдалим результатом. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». На завершення нашого випуску пропонуємо вам послухати пряму мову захисника України до влади. Увага на екран. Дякую владі в лапках, якої в нас 33 роки не було, щоб нас нищать, знищують, заробляють гроші в нас. Слава Україні! Героям слава! Навіки! На цьому ми завершуємо Броди Ньюс. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що вже стали історією. За 265 голосів Рада проголосувала за заборону УПЦ МП. Верховна Рада України ухвалила закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, що фактично забороняє діяльність ФСБ у РІАСах, тобто Українську Православну Церкву Московського Патріархату на території України. Громади УПЦ МП матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Російською Православною Церквою РПЦ. За проголосувало 265 народних депутатів. На 33-й рік відновлення української незалежності ми отримали закон, який є компромісним.
Попереду багато завдань уряду, СБУ та суспільства, щоб очиститись від російського церковного впливу. Однак ми готові його пройти. 265 за. Закон прийнято, і це перемога. 265 голосів за. Ми проголосували закон про те, щоб нарешті зрушити з мертвої точки на 33-му році відновлення української незалежності питання пропаганди, яку роками вела російська православна церква. Тож радіймо, не зупиняємося. Роботи попереду ще багато, але ми все зможемо. ДСНС Тернопільщини оприлюднили фото пожежі, яка трапилася на промисловому об'єкті Кременця після нічної ворожої атаки. За інформацією Тернопільської обласної військової адміністрації, відомо, що ворог завдав удару по промисловому об'єкту Тернопільщини. Постраждалих внаслідок події не було. До місця пожежі залучили 90 рятувальників, 20 одиниць техніки, серед них два пожежних потяги. Станом на 9 ранку перевищень шкідливих речовин не виявлено. Красненська громада отримує кошти на відкриття відділення стаціонарного догляду для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Соціальні послуги мають надаватись не тільки на обласному рівні, а й на рівні громад. Важливо, щоб громади могли підтримати своїх мешканців, а особливо людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Сьогодні, 20 серпня, на засіданні комісії з питань надання фінансової підтримки було ухвалено рішення про надання субвенції для капітального ремонту частини нежитлових приміщень адміністративного корпусу КНП «Красненська міська лікарня» з метою облаштування відділення стаціонарного догляду Центру надання соціальних послуг Красненської селищної ради. Комісія виділила 1,5 мільйона гривень на проведення ремонтних робіт приміщення, а для забезпечення меблями, обладнанням та необхідним інвентарем громада планує залучати фінансування від міжнародних партнерів. Відділення планують відкрити до кінця поточного року і розраховано воно на 11 місць. Цей проєкт реалізується у рамках комплексної програми охорони психічного здоров'я та психосоціальної підтримки цивільного населення у Львівській області на 2023-2026 роки, затвердженої розпорядженням начальника обласної військової адміністрації. Сьогодні, 20 серпня, у комунальному закладі Львівської обласної ради «Львівський палац мистецтв» відбулось відкриття виставки глинянського текстилю, внесеного до переліку нематеріальної культурної спадщини України. До експозиції увійшли експонати відділу ткацтва і килимарства історико-краєзнавчого музею міста Глиняне з колекції килимів школи майстрині Зена Глиняне «Арт-студія» з фондових збірок Львівської національної академії мистецтв, Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва та комунального закладу Львівської обласної ради Львівський державний коледж ужиткового мистецтва імені Івана Труша, а також творчі роботи митців-учасників міжнародного етномистецького проєкту «Екологічний ракурс». Зі словом вітання з нагоди відкриття виставки до всіх присутніх звернулася начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій. Як захистити свої персональні дані від кіберзлочинців? Дивіться чергову серію проєкту «Кібербезпека.ua». Фахівці з кібербезпеки надали рекомендації, які допоможуть берегти особисті дані, а також знизити ризики потрапляння на гачок шахраїв. Використовуйте складні паролі. Вони повинні містити не менше 10 символів, включаючи великі та малі літери, цифри та спецсимволи. Для кожного ресурсу варто використовувати різні паролі. Менеджери паролів допоможуть зберігати усі паролі безпечно та зручно. Активація двофакторної автентифікації – це ще один важливий крок для захисту ваших облікових записів. Використовуйте телефон, альтернативну пошту або сервіси, що генерують одноразові паролі. Перевіряйте кількість пристроїв, підключених до ваших облікових записів, і змінюйте паролі, якщо виявите невідомі пристрої. Не переходьте за сумнівними посиланнями, особливо якщо в адресному рядку браузера бачите знак оклику. Якщо бачите значок замка, це вказує на безпечне з'єднання. Намагайтеся не використовувати публічний Wi-Fi. Вмикайте Bluetooth та Wi-Fi лише тоді, коли ними користуєтесь. Блокуйте комп'ютер та інші гаджети, якщо відходите від них. Здійснюйте фінансові та інші конфіденційні операції тільки з власних гаджетів. Регулярно робіть резервне копіювання даних на онлайн-сервіси або зберігайте копії на зовнішніх носіях. Користуйтеся тільки ліцензійними програмами та своєчасно і систематично оновлюйте їх. Уникайте використання російського програмного забезпечення. Перед встановленням додатків уважно читайте умови обробки персональних даних та політику конфіденційності. Уникайте маловідомих або сумнівних програм, які вимагають доступ до ваших даних, як от камери, мікрофони чи контакти.
Завантажуйте програми лише з офіційних магазинів. Пам'ятайте, що все, що ви публікуєте в інтернеті, може залишитися там надовго. Будьте обережні з інформацією, яку ви розкриваєте, особливо через соціальні мережі. Це захистить вас від можливих зловмисних дій шахраїв. Дотримання цих простих правил допоможе убезпечити вас від кіберзлочинців і захистити ваші дані у кіберпросторі. На цьому в мене все. Бачимось уже завтра. Слава Україні! Героям слава! Кожен другий користувач всесвітньої мережі інтернет колись ставав жертвою кіберзлочинців. Вони переслідують різні цілі, але завжди задля їх досягнення прагнуть отримати доступ до ваших персональних даних. Як їх захистити? Базові правила кібербезпеки, які варто знати всім та мати навички їх дотримання. Я почала захищати свої персональні дані, я до цього ставлюся відповідально, але це було не завжди. Я пам'ятаю, раніше просто мені щось скидають, я одразу відкриваю. І це небезпечно. Правило номер один – не переходити за сумнівними посиланнями, що приходять у месенджерах, електронною поштою, СМС. Зазвичай сумнівні посилання, вони також можуть відрізнятися від офіційних сайтів буквально декількома символами. Тому, коли у вас є, наприклад, ресурси, якими ви постійно користуєтесь, сплачуєте, наприклад, комунальні послуги, зберігайте їх у своїх закладках або в рекомендованих ресурсах. Передусім, переконайтесь, що назва сайту правильна. Різниця часто може бути лише в одну літеру чи знак. Також завжди звертайте увагу на те, який протокол безпеки використовує сайт. Не заходити на ресурси, які починаються з HTTP. Це застарілий протокол, треба ось мишкою натиснути на цю всю назву і тоді побачити повну назву, там буде HTTP або HTTPS, /2, і далі там 3W чи без цього. Буква S в кінці означає шифрований трафік, secure. Це означає, що, ну, що трафік до цього ресурсу шифрований, і злочинцям дуже складно буде перехопити цей трафік. Також біля назви сайта є, дуже часто можна побачити замочок. Ось він завжди буває, коли HTTPS, це значить, що застосований сертифікат безпеки. Значок у вигляді закритого замочка в адресному рядку браузера – з'єднання безпечне. Погано, коли бачите знак оклику замість замочка. Переходити за таким посиланням в жодному разі не треба. А тим більше, коли відправник такого посилання чинить на вас психологічний тиск. Що мій акаунт буде заблоковано через якісь порушення правил спільноти, і треба кудись перейти, щось там зробити. Ну, звичайно, що я не приходжу, але в мене просто дірект завалений такими повідомленнями. Тобто намагаються. І я знаю, що багато людей на це реагують. Співачка Анна Добриднєва давно засвоїла ще одне важливе правило кібербезпеки стосовно управління паролями. Ну, таке, як я, наприклад, раніше. Аннушка 2312, це якщо що, рік мого народження. І в мене були всі такі паролі, ідентичні абсолютно на всіх мережах. Але потім я почала створювати складні паролі через те, що, ну, дуже багато важливої особистої інформації, і я до цього почала ставитися дуже так от обережно і відповідально. Паролі мають складатися щонайменше з 10, а краще з 12 символів. Використовуйте маленькі, великі літери, спецсимволи, цифри. Головне пам'ятати, що один ресурс – один пароль. Це як ключі від квартири окремо, машини окремо, від гаража окремо. І зараз у багатьох глядачів виникає питання, де це все зберігати, тому що я, умовно, телефон свій не завжди пам'ятаю через таку динамічність життя, а тут всі паролі. Є спеціальні додатки, які так і називаються менеджери паролів. Ви їх можете знайти в інтернеті, я можу порадити декілька. Це KeePass та Bitwarden, вони безпечні, вони є лідерами ринку, ви можете їх використовувати для того, щоб мати лише один мастер-пароль, і він вам надає доступ до всіх паролів, всіх сервісів, які ви використовуєте. При цьому ви генеруєте ці паролі, як я сказав, різні для кожного сервісу.
Що трапляється, коли цього правила не дотримуватись, на власному досвіді дізналася волонтерка Надія Карпенко. Залізли мій акаунт і якби зламали мою сторінку. Жінка тримає гуманітарний фронт, проте в кіберпросторі пропустила атаку злочинців. Мені телефонує моя знайома і говорить: Надя, а що сталося? Ти мені щойно писала, що тобі потрібні гроші. Говорю, сорі, я нічого не писала. Хакери зламали акаунт Надії в мережі Facebook. На відновлення доступу пішло 3 доби. Коли я подивилася у месенджері, які там були відправлені від мене, якась там Аня, типу розсилку робила, привіт, мені потрібні гроші, терміново і так далі. Після того випадку пані Надія одразу змінила паролі на «дуже надійні» і встановила двофакторну автентифікацію. І це надважливе правило кібербезпеки. Створюючи другий фактор автентифікації, вам потрібно використовувати або телефон, або альтернативну пошту, або я рекомендую, і як більшість технічних фахівців сходяться, це сервіси, що генерують одноразові паролі. Ви можете будь-які використовувати, вони є безкоштовні, наприклад, від Google. Ну і, звичайно, слід обов'язково контролювати кількість пристроїв, які під'єднані до вашого облікового запису. Звертайте увагу, які саме пристрої під'єднані, наприклад, до того самого Телеграму або до будь-якого іншого месенджера. Якщо той пристрій не належить вам, обов'язково змінюйте коди, видаляйте цей пристрій. Наступна порада від фахівців – уникайте використання публічних мереж Wi-Fi. Тому що вони можуть бути вразливими. Люди, які також знаходяться в цьому приміщенні, підключені до Wi-Fi, можуть бути умовно злочинцями, які тільки й очікують, коли ви здійсните оплату або підключення до якогось сайту, а вони вас перенаправлять на інший сайт, який не буде відрізнятися візуально від того, куди ви хотіли потрапити. У ваших телефонах, налаштуваннях обов'язково прибирайте можливість телефону автоматично під'єднуватися до публічних Wi-Fi мереж. Завжди використовуйте тільки ліцензоване програмне забезпечення, в тому числі антивіруси. Не користуйтеся безкоштовними, оскільки часто саме за їх допомогою злочинці проникають у пристрої жертв. Також вкрай важливо не пропускати оновлення. Можливо оновлювати все програмне забезпечення, тому що старі версії програмного забезпечення зазвичай мають вразливості, які вже відомі злочинцям. Тому якщо ми не оновлюємо вчасно своє програмне забезпечення, ми лишаємо шахраям ту невеличку шпаринку, що може зробити вразливим наш гаджет, наші дані, наші фінанси і так далі. Уважно читайте умови обробки персональних даних та політику конфіденційності інтернет-платформ та додатків. Перевіряйте їх перед встановленням і не користуйтесь маловідомими чи сумнівними. Особливо, якщо вони вимагають надати доступ до даних та вбудованих можливостей смартфона, камери, мікрофону, книги контактів, фотоконтенту, локації тощо. На свій смартфон слід встановлювати виключно додатки і програми з офіційних магазинів. Ну, наприклад, для айфона у вас взагалі не вийде встановити нічого не з офіційного. Це проблема більше для андроїда. Контролювати, звісно, потрібно не тільки те, що берете, тобто встановлюєте з мережі, але й те, що туди відправляєте, особливо ваші приватні дані. Слід пам'ятати, що будь-яка інформація, яка свідомо оприлюднюється нами в інтернет-просторі, зокрема через соціальні мережі, лишається там досить надовго. Звичайно, що інтернет можна почистити. Звідти можна прибрати певні матеріали, прибрати певні фотографії, відеоконтент і так далі. Але свідоме оприлюднення нами інформації дає можливість стороннім особам споживати ці дані. Ділитися своєю персональною інформацією в онлайн, треба з усвідомленням того, що цим можуть скористатися і обов'язково скористаються шахраї. Не слід розповсюджувати свою приватну інформацію, а особливо скани документів і банківських карток, тому що, наприклад, ось набір даних, банківська карта, номер, термін дії, кардхолдер нейм, тобто ім'я власника, це товар, який на чорному ринку активно продається, наприклад, тому що це важливо. Якщо там є ще CVV, то це взагалі дуже, дуже дорого коштує. Підсумуємо головне щодо безпеки персональних даних у кіберпросторі. Використовуйте складні паролі та встановіть двофакторну аутентифікацію. Для підтвердження обирайте не SMS, а генератор кодів, наприклад, аутентифікатор Google. Зберігайте паролі в спеціалізованих програмах LastPass, Dashlane, OnePassword, Bitwarden, Keeper. Користуйтеся тільки ліцензійним програмним забезпеченням. Своєчасно і систематично оновлюйте їх. Не користуйтеся російськими програмами.
на сьогодні це максимально небезпечно. Ми, з свого боку, відмовились на 100% від їх програми забезпечення. Не переходьте за сумнівними посиланнями, особливо коли в адресному рядку браузера бачите знак оклику. Це небезпечне з'єднання. Натомість безпечне, коли бачите знак замочку або абревіатуру HTTPS. Намагайтеся не використовувати публічний Wi-Fi. Вмикайте Bluetooth та Wi-Fi тільки тоді, коли ними користуєтеся. Блокуйте комп'ютер та інші гаджети, якщо відходите від них. Здійснюйте фінансові та інші конфіденційні операції тільки з власних гаджетів. І наостанок, регулярно робіть резервне копіювання даних. Зберігайте резервні копії на зовнішніх носіях інформації – SSD, HDD тощо. Та налаштуйте функцію відновлення системи. Ви можете копіювати вміст комп'ютера або телефона на онлайн-сервіси, наприклад, на iCloud, чи на Google Диск, чи на Dropbox і інші сервіси. Чому це важливо? Тому що навіть самі кращі гаджети, найновіші, вони можуть бути втрачені або можуть відмовитися працювати в один момент, який наступить невідомо коли. Це базові поради та правила, дотримання яких дозволить вам убезпечити персональні дані в мережі і не стати жертвами кіберзлочинців. Я просто зрозуміла, що треба свої персональні дані тримати під замком, під реальним таким замком, тому що дуже багато є шахраїв, дуже багато.